Сьогодні у нас огляд такої пшениці, як житниця одеська. Часто в прошлому году у нас цей сорт запитували. І якоби всі орієнтувалися на обичні розгляди, які пропонує інтернет. Так от, сьогодні ми в полі і оглядаємо. Цей сорт відмічається високим балом до полягання і осипання. На сьогоднішній день пшениця вже проходить уборка, вже обкоси пішли. Коротко про даний сорт. Висота рослини 80-90 см. Можна чітко це побачити візуально, навіть без мірної рулетки. Тут, якщо якраз і є 80 см. По урожайності держстанцій показала себе від 8 до 12-13 тонн з гектара. Сорт дуже себе показує як один із найкращих для засухоустойчивості. Коротко ще про цей сорт, дуже такою характеристикою володіє, як стійкість до грибкових захворювань і на добрі показники урожайності на таких землях, як підкислених та засолених. Сорт себе дуже добре показує по всій Україні, так як він відноситься до універсального типу вирощування. Також можна і по соняшниках сіяти, ну, буде добре себе показувати з високим внесенням мінеральних, звісно, добрив. Цей сорт заслуговує вашої уваги по одній простій причині. Дуже хороший бал до засухи і до полягання. Ну і для, ще раз наповнююся, для підкислених та засолених полів цей сорт іменно рекомендується. З вами був канал Сварухагро.